Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 серпня. Сьогодні у випуску. Конфліктують посадовці, програють люди. Розбиті дороги, відставання по якості медичних послуг, реалії життя Лебединщини. Дві нові амбулаторії з найсучаснішими умовами відкрили в Сумському районі. В Сумах на засіданні містобудівної ради схвалили проєкт детальної забудови мікрорайону Еспланада. Протистояння. На Лебединщині конфліктують керівники міста і району. Аби детально розібратися із місцевими проблемами, на Лебединщині із інспекцією побувала виконувач обов'язків голови Сумської обласної державної адміністрації Ірина Купрейчик. Інспектування Лебединського району очільниця області починає з огляду стану доріг. На ямковий ремонт територіальної дороги Суми-Лебедин довжиною 45 кілометрів було витрачено понад 3 мільйони гривень з державного та місцевих бюджетів. Проте проїзна частина і досі в незадовільному стані. Я вважаю, що в першу чергу потрібно зробити цю дорогу в наступному році. Це теж повинно бути першочергове завдання. Тому що жителі не можуть добратися до Сум, з Лебедина до Сум. Було дуже багато скарг жителів Сумщини на те, що більше ніж 2 роки зовсім не ремонтувались дороги на Лебедин. Гостро стоїть і питання ремонту доріг у самому Лебедині. Суцільні ями і на ділянці дороги державного значення поблизу села Михайлівки. Декілька років вже ремонт не проводився. Ну, бачите, що дорога знаходиться в такому, дуже незадовільному стані. Планується на ділянку від Лебедина до Штепівки використати 5 мільйонів гривень коштів державного бюджету. І безпосередньо в селі Михайлівка 2,5 мільйони. Ну, найближчими днями ці роботи будуть виконані. Лебединська центральна районна лікарня входить до Сумського госпітального округу і обслуговує понад 40 тисяч осіб. З них більше половини – мешканці Лебедина. Сьогодні заклад потребує ремонтів і нового обладнання. За словами керівництва району, це неможливо зробити через недостатнє фінансування з боку міста. Оскільки впродовж 5 років, за словами голови райдержадміністрації, з бюджету Лебедина перераховують лише кошти на тривале лікування жителів райцентру. Ще починаючи з 2016 року, ми бачили проблему в тому, що на утримання лікарні не вистачає медичної субвенції, треба залучати додаткові фінансові ресурси. Неодноразові звернення до міської влади щодо співучасті по утриманню лікарні результатів не дали. Тому у 2016 році ми почали з оптимізації ліжкового фонду, почали із скорочення вивільнення посад, які практично не виконували свої функціональні обов'язки. Таким чином, запевняє голова райдержадміністрації, за 2016 рік зекономили 700 тисяч гривень, які направили на модернізацію лікарні. Крім цього, за кошти державного бюджету 1 мільйон 200 тисяч гривень встановили віконні блоки в поліклінічному відділенні та купили рентген-апарат на суму майже 6,5 мільйонів. Комплекс введений в експлуатацію в лютому 2019 року і виконує 40-45 обстежень на добу. Працювати, як кажуть, дуже приємно. Пацієнт приходить, лікар на місці, він ще не спів одітися, ми видаємо зразу результат. Що не необхідно, ми зараз зробили, чи томографію зробити, чи дообстежити його, додаткові снімки зробити, звичайно, сучасна апаратура, сучасна апаратура. Керівництво міста, у свою чергу, стверджує, у 2017 році запропонували районній владі передати лікарню на утримання міста. Проте депутати районної ради перевели юридичну адресу лікарні у село Михайлівку. Відтоді існує проблема із освоєнням коштів як державної субвенції, так і коштів з місцевого бюджету Лебедина. Зараз у нас створена депутатська комісія, які теж намагаються розібратися з цією ситуацією, куди ті гроші йдуть. От у лікарні Тростянця минулому році бюджет був вдвічі менший – 35 мільйонів. А в Лебединській лікарні більше 60 мільйонів. І подивитися на Тростянецьку лікарню, на нашу лікарню – це небо і земля. Тому проблема не скільки в самих коштах, а скільки в тому, що як вони використовуються. Конфлікти між гілками влади на Лебединщині не мають загрожувати здоров'ю та благополуччю жителів громади, акцентує виконувач обов'язків голови облдержадміністрації. Голови міст, голови районів, адміністрації, вони всі разом повинні працювати і робити все, щоб жителі Сумщини, Лебединщини, вони
жили в комфортних умовах, забезпечені були якісною медициною, освітою. І всі повинні робити разом, щоб не було цих війн між містом, районом. Ірина Купрейчик перевіряє готовність шкіл до нового навчального року. У Лебединській спеціалізованій школі номер 7 минулоріч був проведений капітальний ремонт даху. Зараз іде активна підготовка опалювальної системи. Крім цього, створено рекреаційну зону біля кабінетів першокласників, розмальовано сходові марші. У відділі освіти Лебединської міської ради запевняють, всі 6 шкіл міста готові зустріти учнів 1 вересня. На підготовку навчальних закладів в рамках проекту «Нова українська школа» витрачено понад 1,5 мільйона гривень спонсорських та бюджетних коштів. У кожному першому класі буде робоче місце вчителя – це ноутбук і МФУ. І завезені в кожен клас, у кожен заклад, але не всі ще встановлені, інтерактивні дошки і проєктори. Що стосується дидактичного матеріалу, ми повинні до 15 серпня його завести вже, так як пройшли відповідні тендерні процедури. До 1 вересня мають закрити проблемні питання 7-ї школи: стан туалетів, заміна вікон та утеплення будівлі школи. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Перехід на якісну та доступну медицину в дії. На Сумщині відкрили 2 амбулаторії – у селі Бездрик та селищі міського типу Степанівка. Обидві зведені за найсучаснішими стандартами. Будівництво виконали у короткі сроки на умовах співфінансування за кошти державного та місцевого бюджетів. Сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини відчинила двері для жителів Бездрицької ОТГ. Ми так довго цього чекали. Ми вдячні всім, хто приклав руку до побудови з нуля амбулаторії. Звичайно ж, сподіваємось на покращене медичне обслуговування. І значення цієї події переоцінити неможливо. Дуже давно чекали, дуже раді, що нам це зробили. Нам тепер буде як обслуговування хороше, і поміщення хороше. Дуже довольні всі. Я також вчуся на медицинському факультеті і дуже рада такому відкриттю саме в цьому селі, бо це якась новинка така. І, мабуть, я хочу тут і працювати в новому такому будівлі такій новій. Збудували сільську амбулаторію на умовах співфінансування. Кошторисна вартість – 6 200 000 гривень, з яких 1 мільйон – кошти громади. Сьогодні ми з вами є свідками того, як матеріалізуються думки, як втілюється життя, мрії наші. І, власне, сьогодні втілюється життя моя 4-річна мрія і мати не тільки одного мого, а всіх мешканців села Безрик. Відкриття амбулаторії – це в першу чергу створення сучасної бази для надання якісних медичних послуг у громадах, говорять лікарі. Дуже приємно це. Ну і всі громаді, всі мешканці, ну безпосередньо, дійсно, як лікар, хотів би побажати міцного здоров'я. Радість в тому, що село живе, воно розвивається. І сьогодні я бачу ошатну школу, дитячий садочок. І плюс до цієї інфраструктури сьогодні додається така чудова, новітня, сучасна, оснащена найсучаснішим обладнанням амбулаторія. Вона побудована за найкращими зразками сьогоднішнього будівництва. Будівництво амбулаторії розпочали з нуля в минулому році. Роботи виконували на замовлення обласного управління капітального будівництва. В серпні місяці були укладені договори на виконання проєктних робіт по амбулаторіям. Із серпня місяця до жовтня, обіцяли трохи пізніше, в жовтні місяці був зроблений проєкт, проведена експертиза і об'явлений тендер на будівництво амбулаторії. В кінці листопада визначили переможця і приступили до виконання земляних і устройства плити по даному амбулаторію. Але із-за повних умов прийшлося із-за відсутності фінансування, яке там закривається в першому році, пристановити дане будівництво і відновили будівництво в кінці лютого місяця. Це з лютого місяця усиленим темпом тривало будівництво до амбулаторії. І, як бачите, на сьогоднішній день воно завершено, закуплені меблі, обладнання, все установлено. Вважаємо за велику честь, що нам предоставили і довірили нам таке будівництво. Це нове будівництво, в принципі, таких об'єктів в області ще не було. Поэтому мы где-то учились, где-то тренировались. Благодаря поддержке Управления капитального строительства и вашему голове, при полной поддержке, мы это
це учреждення построїли. До цієї знакової події і лікарі, і жителі селища готувалися давно. Особисто я чекав на це 24 роки з першого дня роботи в селі. Так, чекали ми цілий рік на будівництво, слідкували за будівництвом, допомагали чи могли при будівництві, організаційні моменти. Так, ну і на протязі останнього, мабуть, двох тижнів наводили порядки. До цього медична установа в Бездрику містилась у приміщенні заводу продтоварів. Нам буде працюватись більш на якісному рівні, тобто ми до цього працювали в амбулаторії 1912 року будівництва. Це була навіть не амбулаторія, а пристосоване приміщення. Це підвищить доступ первинної медичної допомоги до населення нашої громади. В амбулаторії монопрактики працюють головний лікар, фельдшер, лаборант, три сестри медичних, молодша сестра. Обслуговуватимуть 2000 населення. Медична установа оснащена меблями, вентиляцією, системою кондиціонування, має індивідуальну систему опалення. Є кабінет лікаря, маніпуляційна, кабінет здорової дитини, кабінет профілактичних щеплень, палата денного стаціонару на два ліжка, лабораторія та зона відпочинку. В планах відкриття кабінету стоматології. Гордість амбулаторії – найсучасніше медичне обладнання. Саме головне, мабуть, це те, що ми укомплектовані тепер комплексом обладнання до телемедицини. Це цифровий сучасний дерматоскоп для огляду шкіри і передачі даних на другий рівень надання допомоги. Так, отоскоп цифровий, спірометр, ЕКГ-апарат, який може передавати дані вищестоящі лікарні для консультації кардіолога, наприклад, якщо буде така необхідність. Також закупили гематологічний аналізатор сучасний, який робить більше 20 показників крові. Втілилася в життя і мрія жителів Степанівки. На вулиці Промисловій – три свято. Урочисте відкриття новозбудованої амбулаторії. Важко було. Погодні умови мішали, але, не дивлячись на все, дана амбулаторія у вас вже на сьогодні є. Вона зручна, на мій погляд. А яка вона буде в експлуатації, оцінять врачі, які будуть лікувати, і також мешканці, які будуть приходити в даний заклад. На сьогоднішній день вона обладнана передовими, сучасними медичними обладнанням. Телеметрія, кондиціювання, вентиляція, щоб вам було працювати і лікуватися комфортно. У Степанівці також створили комфортні умови для лікарів і пацієнтів. Подбали про людей з обмеженими можливостями. Облаштували паркування для автомобілів. На будівництво було виділено майже 9,5 мільйонів гривень. Роботи фінансували за рахунок державного та місцевого бюджетів. Ми працюємо в закладі, який був збудований Харитоненками в 1898 році. І ремонти були практично поточними. Капітальних ремонтів не було, і ми всі мріяли про те, щоб ми могли, щоб у нас було достатнє фінансування, сучасна апаратура. І от наша мрія здійснилася. Нова амбулаторія почне приймати перших пацієнтів на початку осені. Зараз наші медичні працівники, які залишилися ще в старій амбулаторії, перевезуть сюди решту обладнання, зроблять зручними для прийому громадян і мешканців нашої громади кабінети, і вона почне працювати. Тут будуть працювати 4 лікаря, які будуть, це терапевти, педіатри, а також буде, ми плануємо, що тут буде працювати і зубний лікар. Спасибі велике нашому селищному голові і всім, хто строїв цю поліклініку. Дуже велике спасибі. Дуже уютно, красиво, гарно. Загалом до кінця року на Сумщині відкриють 11 сучасних амбулаторій. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. У Сумах на засіданні містобудівної ради підтримали проєкт детального плану території мікрорайону «Еспланада». Тепер проєкт нового мікрорайону між вулицями Харківської Івана Сірка та проспектом Лушпи передадуть на розгляд виконавчого комітету Сумської міської ради.
З'єднати центральну частину Сумі з так званим молодіжним центром біля озера Чеха новим житловим районом. Такою була початкова ідея будівництва мікрорайону «Еспланада». Проєкт розробили ще у 80-х роках, проте сьогодні реалізувати його у початковому вигляді вже неможливо. На місці, де планували молодіжний центр, багатоповерхові забудови. Звели будинки та автостоянку і на території, де колись архітектори планували стадіон та школу. Зважаючи на зміни, що відбулися в забудові міста за останні десятки років, в обхід генеральному плану, сьогодні на розгляд містобудівної ради винесли проєкт містобудівної документації «Детальний план території Еспланади» архітектора Олександра Біленка. Взагалі, в градостроїтельстві самым гениальным решением считается, оптимальным решением, когда удается соединить центр города, историческую часть, со всеми жилыми планировочными, с центрами жилых планировочных районов. Если это удается, это считается, что город состоялся. Естественно, в связи с тем, с такой нагрузкой, композиционной, как бы по существующей застройке, которая, в общем-то, не дала возможности решать ту вещь, которую, если бы здесь было вот это пространство, то по-другому можна було рішити всю пластику і пойти більш чітко. Згідно цього проєкту, у мікрорайоні, де нині проживає більше 9 тисяч сумчан, обов'язково має бути соціальна інфраструктура. Тобто має з'явитися школа на 1000 місць та дитячий садок, розрахований щонайменше на 720 дітей. Крім цього, стадіон, дитяча поліклініка та центр сімейної медицини. Далі, звісно, кафе, тут бібліотека дитяча, художественная школа, здесь центр семейной медицины. И, в принципе, эспланада, вот эта эспланада, она решает тут часть помещений, которые нужны для центра, и часть помещений для обслуживания 7А и 7Б микрорайона. Хто і в якому співвідношенні фінансуватиме будівництво закладів соціальної сфери, поки не вирішено. Ви ж розумієте, що це за рахунок Сумбуда неможливо зробити. У Сумбуда є в цьому сенсі одна, так сказати, істочник фінансування – це пайові внески, які ми платимо за кожний введений об'єкт місту. Ми оце вкладаємо, якщо місто на це, так сказати, буде готове, ми пропонуємо заключити в цьому відношенні договір і гроші, які ми повинні платити в місто на розвиток інженерно-транспортної системи, повинні вкладати, допустимо, в садик, в один, другий, третій. На думку ж декого з учасників містобудівної ради, місця для зведення цих садків на даній території не вистачить. Момент влаштування, вирішення питань саме дошкільного навчального закладу абсолютно не вирішено. Так, є якась земельна ділянка на 1,6 гектар, але давайте будемо справедливими та, перш за все, чесними один перед одним. Жодного дитячого садочка на 400 місць там не може бути апріорі. Це перше. Друге питання щодо 30-го ДНЗ і кількості місць на 1080. Там, можливо, і є 2 гектари землі. Але ці 2 гектари землі разом зі спортивним майданчиком мають бути огороженими і виключно для користування дітьми цієї школи. 1,6 гектарів – це ВО. Я мав ще право при реконструкції цей участок трохи зменшити. То же самое школа, ну не фантазируйте, это разрешается через 4 этажа школы по новым ДБН. Дмитро Лантуженко пропонує розглянути ще один проект архітектора Віктора Шахова. Проте він не подавав заявку на участь та не має розробленої робочої частини проекту. Тож члени містобудівної ради пропонують підтримати проект Олександра Біленка. Я спорт чергове поповнити. Раз він є, все зробили, що він существує. Про магазин за право, непонятних коробок. У нас вроде интересные, но я не знаю. Уже не знаю, что уже задумано в 74-м году. Что там тут? Но поправить его еще можно. Рано. Если строители приберутся и будут он делать, им надо себе сказать спасибо. Поэтому есть чем больше будет вариантов разных проектов, тем больше мы тянем время. У підсумку 19 з 22 членів містобудівної ради підтримали рішення схвалити проєкт детального плану території і рекомендувати управлінню архітектури винести його на розгляд виконавчого комітету міської ради. Попередньо все будівництво буде розбито на 5 черг. На весь проєкт, за словами забудовника, знадобиться близько 10 років. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ.
Хто і як може спрогнозувати, які саме шкідники загрожуватимуть посівам сільськогосподарських культур? Як грамотно застосувати ядохімікати і проконтролювати використання пестицидів на полях агропідприємств? Як убезпечити потрапляння на територію області і держави небезпечних карантинних рослин і організмів? Усі ці проблемні питання покладені на управління фітосанітарної безпеки, що є структурним підрозділом головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області. Управління фітосанітарної безпеки має 5 підрозділів. Спеціалісти відділу прогнозування фітосанітарної діагностики та аналізу ризиків обстежують сільгоспугіддя. На виявлення шкідників перевіряють готову сільгоспродукцію на ураження хворобами. Щороку готують довгострокові прогнози для товаровиробників, щоб ті спланували проведення фітосанітарних заходів і вчасно закупили потрібні препарати для знешкодження шкодочинних організмів. Цієї весни у нас набув масового льоту такий шкідник, як чортополохівка. Це була така головна проблема, тому що населення і товаровиробники не зовсім були знайомі з цим шкідником. Дякуючи нашим спеціалістам, вчасно були проведені обстеження, і ця інформація була доведена до споживачів. У відділі контролю за обігом засобів захисту рослин проводять навчання по роботі з отрутохімікатами. І таких навчань спеціалісти проводять щороку до 2000. Контроль державних фітосанітарних інспекторів поширюється і на використання пестицидів, препаратів для знищення бур'янів. За перше півріччя 2019 року було проведено використання пестицидів на площі трохи більше, ніж 2 мільйона гектар. Проти шкідників у нас оброблено в цьому році 408 тисяч гектар, проти хвороб було оброблено сільськогосподарських рослин на площі 470 тисяч гектар. Також у нас в області використовується біологічний метод, якого було застосовано на площі трохи більше 30 тисяч гектар. Засоби підживлення і захисту необхідні для вирощування урожаю та захисту від шкідників. Але при цьому їх використання регламентоване нормативними документами, аби мінімізувати шкоду хімічних препаратів для населення і довкілля. Препарати, які використовуються в посівах сільськогосподарських культур та в присадібних ділянках, повинні бути зареєстровані в переліку пестицидів та агрохімікатів, дозволених до використання в Україні, та доповнень до нього. Найбільш чутливими до підробок є ринок дрібної розфасовки. Найстрашніше у фальсифікатах – це невідомі речовини, які можуть бути дуже токсичними. Інспектори відділу карантину рослин обстежують територію області на виявлення та знищення карантинних рослин і комах. У їх повноваженні – видача карантинних і фітосанітарних сертифікатів на продукцію, що перетинає кордони області і держави. В області зафіксовані 3 карантинних організми – це амброзія полинолиста, це американський білий метелик та картопляна золотиста нематода. Відділ фітосанітарних заходів на кордоні. Спеціалісти працюють у 5 пунктах пропуску автомобільних і в 3 пунктах пропуску залізничних. Основна задача для фахівців цього відділу – це контроль за тим, щоб продукція, яка перетинає кордон нашої держави, не була заражена карантинними організмами. В рамках державного нагляду спеціалісти управління фітосанітарної безпеки провели загалом понад 140 планових перевірок по напрямах карантину і захисту рослин. До адміністративної відповідальності у підсумку було притягнуто понад 20 осіб. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Facebook. А ми бажаємо вам гарного настрою та тільки добрих новин. Залишайтеся з нами.